Вітаю, це Бігус.Інфо, я Вадим, і сьогодні поговоримо про окупаційну псевдовладу вже до окупованих територій України. Що з нею зараз? Куди повтікали зрадники? Як деякі махали кулаками після програної бійки? Може би, навіть десь помахати флагом. Симулювали бурхливу діяльність? Графіті, пано, говорить про те, що воно залишиться навсегда. Та як загалом продовжують шкваритись? Слідкуємо, адже багато з них ще не отримали покарання за державну зраду. Майже половина Харківської області була захопленою ворожими військами у 2022 році. Ізюм, Куп'янськ, Балаклія та інші міста і села. Орки вважали, що більшість населення Харківщини – проросійське і що зустрічатиме їх з квітами, хлібом та сіллю. І зікатки не сталося. Околиці Харкова перетворилися для рашистів на пекло. Тож вони почали облаштовуватись на тих територіях, які встигли захопити. Всередині березня у рашистських медіа вперше промайнула така окупантська псевдопосада, як голова тимчасової цивільної адміністрації Харківської області. Місце головного зрадника в області погодився зайняти харків'янин Віталій Ганчев. Служив в ВДВ. З 1996 року працював у органах внутрішніх справ України. У 2008 році закінчив Київський національний університет внутрішніх справ. З лютого 2013 року обіймав посаду заступника Дергачівського райвідділку міліції. Саме останнє звання – підполковник міліції. Україна для нього припинила існувати під час Майдану. Ганчев образився на те, що коли влада Януковича направляла його колег у Київ бити майданівців, ті раптово виявилися не росіянами. Не згорнули протести, похнюпивши носи, а чинили опір. Такий був негатив к той же міліції зі сторони от этих от орд і полчищ, які совершили переворот в Києві. Попри перемогу Революції Гідності та проросійську налаштованість, Ганчев каже, що продовжив працювати в українській міліції. Тоді вона ще не стала поліцією. Мені потрібно було залишатися в тих погонах, в тих рядах, для того, щоб определену діяльність вести. Схоже, вже тоді він працював як російська агентура, а у 2015 році загадковим чином опинився у списках на обмін від так званої ЛНРі. Загадковим, бо офіційних повідомлень про його викриття чи затримання на підконтрольній Україні території не було. Але того ж 2015-го він таки релокейтнувся до квазі-республіки. Був винужден уїхати із Харкова в 15-му году. В 15-му году я вже в Луганську був. Кілька років до вторгнення 24 лютого про нього нічого не було чутно. Вперше на окупованій Харківщині його зафіксували 5 березня у Липцях, що у 10 кілометрах від кордону з Ерефією. У репортажі про роздачу гуманітарки населенню він спілкувався з місцевими як російський активіст. Обстоятельства об'єднали жителей сразу нескольких сіл в єдиний актив, і уже з ними російські активісти обсуждають, яка ще допомога нужна людям. З 13 березня у пропагандистських медіа Ганчева називали головою тимчасової адміністрації окупованої Харківщини. А на початку літа загарбники провели якесь фейкове голосування за псевдопризначення Ганчева і забетонували його звання зрадника. У період окупації він поводився так само, як і решта погоджених загарбниками базікаючих голів. Розповідав на камери, як ощасливлює гуманітаркою тих, кому до російського вторгнення не потрібна була ніяка гуманітарка. Коротше, поводився типово і нудно аж до вересня, коли окупантам на Харківщині раптово стало тривожно. Треба признати, що продвіження оказалось дуже різким і швидким, лінія фронту продвинулась достатньо глибоко. Настоятельно рекомендую покинути зону бойових дій. Ситуація складна і тривожна. Ганчев тривожився і зрештою втік з України. 12 вересня він вже був під Білгородом. Світився у наметовому містечку для біженців. Тут же, у Білгороді, він вирнув і через 3 місяці. 16 грудня. Це білгородський штаб «Єдиної Росії». Той же золотий купол і ідентичний фасад. Це наразі остання публічна поява зрадника. Тепер намагається пояснити російським пропагандистам зворотній успіх їхньої армії на Харківщині. Ми не слышали ні русского языка за последние дни, от когда уже было принято решение на выезд. Мы слышали по городу только иностранную речь. Ни русского, ни украинского. Ну, вы знаете, когда работает натовский инструктор, когда работает полностью натовская система, натовское вооружение, натовское финансирование. И играется у тактикульника, демонструющие военные навчання его команды. 1-0-5! Ты должен убивать! В ближайшее время
Вы вновь станете частью великой страны. Воссоединитесь с русским народом. Здавалося б, махати кулаками вже пізно. Але Ганчеву настільки не хочеться визнавати поразку Росії на Харківщині, що він все ще симулює роботу гауляйтера. Военно-гражданская администрация Харьковской области продолжает свою работу в штатном режиме на территории Российской Федерации. Получен очередной груз гуманитарной помощи от Краснодарского края, вынужденным переселиться в Харьковской области. И навіть отримує під це якесь бабло и технику зрашки. Все задолженности перед людьми и бюджетополучателями, и пенсионерами, и получателями социальных выплат ми поддержимо, ми исполним. Фейкові адміністрації окупантів, які звалили до себе в Белград, так це ж просто найкращий подарунок від ЗСУ на Новий рік. І Ганчев серед тих, кому нині лишається хіба що віщать з території Росії пропагандистські нісенітниці, ну і лицемірний пафос. Яке досягнення в житті ви вважаєте самим важливим у житті людини? Мабуть, мої діти. Свою зраду України він у тому числі пояснює турботою про своїх дітей. Тому я трохи про них розкажу, щоб пояснити, у що вилилась ця турбота. Дітей у Ганчева щонайменше двоє – син від першого шлюбу і донька від другого. Так от, і син, і донька з колишніми дружинами жили у Харкові. У тому Харкові, який безжально обстрілювали побратими Ганчева. Донька, до речі, не заразилася від батька хворобливими ідеями і має проукраїнські погляди. Їй через таких, як її батько, довелося виїхати до іншої країни, як і тисячам інших дітей. І це їй ще пощастило, бо через російське вторгнення на Харківщині загинуло щонайменше 76 дітей. Так, окей. Ноутбуки ми зарядили. Зарядили. Смартфони зарядили. Зарядили. А от ту китайську фігню, яку ти купував з подвійною накруткою? Теж зарядили. Повербанки. Угу. А хто нас зарядить? Не дякую. Заряджайся. Ноутбукам і смартфонам потужний повербанк. Вам тревелбокс від обжерок. Ну, бо енергія зараз потрібна всім. Тревелбокс – це натуральні в'ялені свинина та яловичина з різними смаками. Апетитні кабаноси та пікантні саламіні. Ну, а якщо хочеться не лише поїсти, а й похрумтіти, тут є ще й креветочні чіпси. Не треба нічого готувати і розігрівати. Взяв, відкрив, поїв. Слухай, ці бнямки нашим на передову. Ну так давай. Обжарки ж відкрили спеціальний розділ на сайті, де можна їх продукцію купити за мінімальною вартістю для підрозділів. Можна навіть комусь конкретному надіслати, головне вказати контакти утримувача. Ого, так давай, поки інтернет тягне. А це 23-річна Анастасія Рублєвська. Керувала прес-службою зрадника Ганчева, доки той ще мав змогу тусити з окупантами на Харківщині. Родом з Луганська. Її мати, за даними миротворця, працювала начальницею відділу так званого Мінохорони здоров'я ЛНРі. Сама ж Анастасія у 2017-му закінчила Луганську 11-ту школу. Після пішла навчатися журналістиці у Луганський національний університет імені Шевченка. Працювала у його прес-центрі. А після повномасштабного вторгнення поїхала на окуповану частину Харківщини. Десь тоді ж, коли і Ганчев. На початку березня. Відтоді вона почала вести авторські канали на Ютубі та у Телеграмі. Всім привіт! Ну, привіт! Я Анастасія Рублєвська, журналіст. А це мій авторський канал, на якому я буду ділитися своїм мнінням о тих чи інших событиях в світі. Як можете прокоментувати розгром армії РФ на Харківщині? Неожиданно, правда? Та ні, цілком очікувано. На Ютубі дівчина публікувала невеличкі репортажі з окупованих територій і паркетні матеріали про діяльність окупантів та колаборантів. Наприклад, ось це відео. На ньому колаборант з Куп'янська розбиває українську символіку на фасаді будівлі одного з навчальних закладів. Його, до речі, нещодавно задвохсотили. Але це все просто тупа, шаблонна пропагандистська нудятина. Справжнє пекельце можна побачити у її телеграм-каналі та у проєкті «Антифейк». Там Рублєвська намагається у боротьбу з антиросіянською пропагандою, породжуючи нові фейки. А начнем мы с видео обстрела Харьковской облгосадминистрации. Насколько это видео популярно, настолько много вопросов у нас к нему и возникло. А вот и ответы. Если остановить видео в момент прилета, можно рассмотреть траекторию. Можно. А еще краще можно разглядеть, что само летит. Бачишь? Крыльця. Такі характерні для російських крилатих ракет «Калібр». Так от перше, їх Україна не використовує, їх використовує Росія. Друге, їхня траєкторія під час польоту може змінюватися. Тобто ракета може летіти ось так, може летіти ось так, може взагалі навіть ось так.
Себто на напрям, з якого був прильот, можна покласти болта. Кстати, прилетела-то ракета комплекса «Точка-У». Это украинское оружие. Россия таким давно не пользуется. Ще раз, це не «Точка-У», це калібр. І навіть якби тут Анастасія не збрехала, то все одно збрехала в наступному. «Точка-У», хоч і значиться знятою з озброєння в РФ, все одно світиться на відео з російських військових частин і під час транспортування територією Білорусі. Це відео 2021 року з дня відкритих дверей гарнізону на Кубані. У кадрі комплекс «Точка-У». А це 2022 рік, Білорусь. Неодноразово зафіксовано комплекси «Точка-У» з тактичними знаками «В», що використовують окупанти. Ну йо-майо, перший випуск, перший кейс і одразу штанга. І таких примірів немало. Ну окей, спробую реабілітуватися. А следующие кадры – это пример хорошо подготовленной информационной атаки. Это якобы мирная жительница, пострадавшая при уничтожении украинского аэродрома в Чугуево. Она стала лицом обложки десятков авторитетных западных СМИ. Фото в профиль, анфас, в бинтах и с пластырями. Россию обвинили в атаке мирного населения. Но спустя сутки в сети мы находим фото, где чугуевская страдалица позирует уже без бинтов, а с автоматом и в строю участников теробороны. Оказывается, барышня не только актриса, но и штатная сотрудница украинского центра ИПСУ. Обстріл Чугуєва був 24 лютого. Чугуєв розташований тут. А кадр з жінкою з автоматом взятий з відео New York Times про київських волонтерок, опублікованого 26 лютого. Київ – це тут. Та найголовніше, зовнішність жінок помітно відрізняється. Зафільмовані вони у різних населених пунктах з різницею у декілька днів. При цьому донька постраждалої у Чугуєві публікувала фото пораненої матері ще 25 та 27 лютого у Чугуєві. Та й фото нібито Центру інформаційно-психологічних операцій викликає питання. Шеврон на рукаві, сама форма та тєнніки натякають на належність людей на фото до Військово-морських сил України. А це вже інший випуск. Анастасія або демонструє те, що у неї проблеми із зором, або вона просто вважає глядачів тупими. А следующее фото, где только не побывал. На нем российская тяжелая огнеметная система «Солнцепек». Его давным-давно опубликовали фотобанки обоев для рабочего стола и на российском сайте военной техники. Воу-воу-воу, стоп, то може нормально фото покажешь? Ось стаття, ось ілюстрація, ось фото за трофейного «Солнцепека». Тут той випадок, коли треба знайти не 10 розбіжностей, а навпаки, бодай пару збігів. І ось таких проколів у бюджетної FM-версії Шарія багато. Якщо їх розбирати усі, то набереться контенту на декілька повноцінних випусків. Рівень фактчекінгу – випускниця університету Геленерії. То де тепер ця Анастасія? 6 вересня почався контрнаступ Збройних сил України на Харківщині. І це останній день, коли Рублєвська світилась там. Потім до 11 вересня вона репостила на каналі чужі публікації та відео. 14-го дала зрозуміти, що вже покинула Харківщину. По возможності буду старатися освіщати происходящее сейчас в пунктах временного размещения, рассказывать истории людей. 20-го засвітилася в окупованому Сватовому Луганської області. Там же записала своє останнє наразі відео для Ютубу. Ми зараз в Луганській області, де знаходиться палаточний городок. 24-го на окупованій Луганщині проголосувала на псевдореферендумі за приєднання так званої ЛНР до Пенібабве. Остання публікація на її телеграм-каналі датована 10 жовтня. Це був репост Шарія. Відтоді її канал не подає ознаки життя. Rest in peace. А ось тут хочу зробити паузу і сказати ось що. За цей місяць на наш канал підписалося чимало нових глядачів. Радіємо, що ви тепер з нами. А якщо хочете зробити свій внесок в нашу боротьбу на інфофронті, лінк на Patreon та донат під цим відео. Дякуємо! А ще у верховного гауляйтера Харківщини був заступник – Володимир Демченко. Теж харків'янин і теж переїхав на окуповану територію після 14-го, як і Ганчев. До Революції Гідності був ФОПом, співвласником типографії, а також очільником одного з районних осередків партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка у Харкові. Активний учасник проросійських рухів Харківщини у 2014 році. Харків не упав. Харків не опустився на коліні. Харків на коліні не опустять. Захоплював Харківську ОДА, намагаючись встановити так звану Харківську Народну Республіку. Ще влітку 14-го його прийняла СБУ. Я був задержан 29 июня 2014 року на посту ГАІ на трасі Київ-Харків. Але невдовзі його звільнили в ході обміну полонених.
і опинився на окупованій території Донеччини та Луганщини. Головне, що ми ще на свободі. Судячи з фото та відео, брав участь у боях проти українських захисників, а у подальшому отримав псевдопосаду заступника начальника із озброєння Народної міліції ДНР. Їздив до Москви походити з ганчір'ям на дрючках у 2015-му і тусив з відомими вже на той момент сєпарами. Після повномасштабного вторгнення вперше на окупованій Харківщині його було зафіксовано на початку літа, 10 червня. Тоді на нараді обговорювали долю земель, власники яких виїхали з окупованих територій. 27 червня Демченко оголосив себе відповідальним в окупантів за підготовку до опалювального сезону. Контролювати це буду все я. Ну й промовив їхнє улюблене, коронне. Є там зараз розмови про те, що там зараз... Рублі не приймають, а вдруг вернуться і так далі, і тому подобне. Я говорю вам, з повною відповідальністю не вернуться. Ще до деокупації Харківщини Демченко зник з радарів. Останнє світився на публіці ще влітку, але родичі кажуть... Взагалі, в якому стані перебуває Володимир Олександрович Демченко? Понятия не имею. Может, у вас есть его актуальные контакты? Мы не общаемся, я не знаю. А, зрозуміло. Вам відомо, він взагалі живий, бо ніяких новин про нього не було? Не могу сказати, ну вроде как да. Це відповідала на секунду мати його молодшої доньки. Ставлення до непотребу відповідне. Я просто катився, цепляюсь, резкий переворот, я не успіваю згрупуватися, головою, шлемом об землю і освобождать от нацизма, фашизма і олігархів у власті нужно всю бувшу територію України. Це Сергій Агарков. Широкому загалу може бути відомим як учасник другого сезону шоу «Україна має талант». У 2010-му він намагався вразити глядачів самостійним проведенням лоботомії цвяхами. Тоді ж продемонстрував здібності пророка. Аж за 12 років передбачив, що відбудеться з окупантами у Лимані у 2022-му. Та результати російського наступу для них у цілому. Окрім шоу, займався бізнесом. З 2009-го він значився співзасновником фірми «Сапрол Плюс», що ніби як мала виробляти хімічні засоби. Хоча у мережі можна знайти оголошення з номером телефону Агаркова, по якому можна зробити висновок, що він також займався пошивом одягу. У 2014-му брав участь у мітингах антимайдану, топив за створення так званої Харківської Народної Республіки, а також знімав репортажі для «Красного ТВ». Медіа російських комуністів, займався провокаціями на проукраїнських заходах. Того ж року втік з Харкова. Спочатку на окуповані території, а потім до Москви. Судячи зі світлин та відео, там і тусив подальші роки. Зрідка записував блоги разом з іншим харківським сепаратистом Іваном Алфьоровим. Продовжував зловживати лоботомією, продовжував розважати людей своїми шоу у клубах. Як бачите, за стільки років програма цирку лишилася незмінною. А на початку квітня з'явився на окупованій Харківщині. Там підзняв репортаж з Вовчанську і знову повернувся до Москви. Так ото він їздив туди-сюди до літа, аж у липні його призначили псевдозаступником міського голови Балаклії від окупантів Юрія Шевченка. На честь цього ще один харківський сепаратист, очільник руху «Триєдина Русь», православний монархіст Сергій Мойсеєв подарував бюст Покришкіна. Щоб польот у нього був нормальний, як у Покришкіна, щоб в новій должності він... І коли укропи знають, що в небі огарків, вони б одразу ховали. Православний монархіст дарує бюст радянського аса комуняці, який не льотчик, не воїн, і бажає йому нормального польоту. Що? Додає абсурду те, що після псевдопризначення ця православно-комуністична парочка поїхала до Ізюму на молебен до Свято-Покровського собору. Минуло трохи часу, і вже у липні Агарков пішов на свого роду підвищення. Став керівником Борівської громади від окупантів. На цій посаді він особливо не відсвічував, допоки окупантам на Харківщині не стало дещо тривожно. 28 березня Агарков доповідав з Борової. Нас атакують з усіх сторон, нас зажали в клещі. Наступного дня він вже знімав сміливо відступальне відео з Шейковки. Ребята, сміло уходимо. І це останнє верифіковане відео Агаркова з окупованої Харківщини. 30 вересня він звідкись привітав окуповані території з результатами псевдореферендуму.
6 жовтня його дружаня Мойсеєв повідомив, що Агарков вийшов на зв'язок і розповів йому cool story. Зацініть самі. Он последний выходил из Боровой. Здание, в котором он находился, натовцы обстреляли из Хаймарса. 4 ракеты были потрачены на Агаркова. Он выбрался из-под завала, отряхнулся и вышел в безопасное место. Укрсатанисты, помните, в этой тяжбе с нами Бог. Ну і ось, Агарков знову у Москві. Наприкінці жовтня засвітився на Всемірному Русському Народному Соборі. Слухав патріарха Кирила та православного фашиста Дугіна. І дивився на фото Донбаса з Москви. А ще щонайменше з кінця листопада Агарков катає на окуповану Луганщину. Розжалований до волонтера. А ось тут давайте зробимо паузу і перевіримо, чи підписалися ви на наш канал. Якщо досі ні, тисніть на червону кнопку під відео і не пропускайте найцікавіше. Снігурівка – стратегічний населений пункт на Миколаївщині. Її окупанти захопили наприкінці березня. Фейковим керівником міста від окупантів призначили Юрія Барбашова. Привітаю вас, дорогі жителі України. Колишній журналіст з Миколаєва. Поплавило його теж давно. У 2010-му він вже називав рідну Миколаївщину «руською землею». У 2014-му був одним з лідерів антимайдану Миколаєва. Брав участь у спробі захоплення місцевої ОДА. Навесні того ж року виїхав на окуповану Донеччину, де тусив з колаборантом Царьовим, який мріяв у ті часи про Нову Росію з 8 областей Південно-Східної України. Тоді ж Барбашов почав воювати на боці терористів ЛНРі. Судячи зі світлин у соцмережах, був мінометником. Згодом перейшов працювати на САУ «Гвоздика». Після боїв за Дебальцеве взимку 2015 року пішов працювати на телебачення ЛНРі. Трухай гніль. У 2021 році завів особистий ютуб-канал, куди заливав свої українофобські блоги. З моменту появления українців на планеті не було української національної ідеї. У сенсі, пане митець, скажіть йому. Висловити українську так. Національну ідею, знаєш яку? Як? Отв'їтесь от нас. Призначили це непорозуміння фейковим головою Снігурівки 12 серпня. Хоча, за його словами, у населений пункт він катав з моменту його окупації. Ну я в Снігурівці з 23 марта перший раз приїхав. Бував практично кожну неділю. Ми не знайшли жодного підтвердження цим його словам. На його каналі до псевдопризначення в основному публікувалася та репостилася російська пропаганда, а також його особиста експертна думка. Для розуміння тупості цього персонажа ось один з його текстів. С-300 – это зенитная ракета. Зенитная – значит предназначенная для уничтожения летящих по воздуху объектов. Причем только тех, которые отражают радиосигнал и отражаются на радаре. Нет и способа заставить ее воткнуться в какую-то определенную точку или район на Земле. Она просто для этого не предназначена. Та навіть сайт каналу Міноборони РФ з ним не погодиться. С-300 способна поражать баллистические и аэродинамические цели. Имеется возможность нанесения ударов по наземным целям с заранее известными координатами. 22 серпня штовхнув промову на грандіозній церемонії підняття триколору над населеним пунктом. Этот день знаменует возвращение Снегирёвки, Николаевской, Херсонской области, всего Северного Причерноморья домой. Далі, як і всі окупантські призначенці, обіцяв захопленим українцям гуманітарку. Ну, тобто те, в чому не було б потреби, якщо б орки не приперлися до нас з війною. Ну і от, на початку жовтня у Снігурівці, в окупантів... Ситуація тривожна, але контролювана. З другої половини жовтня колаборант вже мовив з Херсона. А з кінця жовтня Барбашов припинив публікувати у своєму телеграм-каналі бодай щось аж до середини грудня. 9 листопада телеграм-канали окупантів, цитуючи Барбашова, повідомляли, що ОЗСУ не змогли звільнити Снігурівку. Хоча вже у той же день жовто-блакитний прапор майорів над містом. А наступного ранку про деокупацію міста заявили офіційно. Зі зради Барбашов намагався усіляко зліпити для росіян перемогу, розповідаючи про колосальні втрати серед українських захисників. Не добившись ніяких значимих воєнних успіхів. І от нещодавно, в середині грудня, воно знову виринуло з забуття у розмові з якоюсь шісткою Соловйова. Цього разу Барбашов намагався видати жертви серед цивільних, які підірвалися на вибухових пристроях, встановлених окупантами під час відходу зі Снігурівки, за звірства українців.
То есть человека просто казнили путем направления на міни, на мінні поля. Та серед пропагандистського крінжу знайшлося місце і справжній базі. Ми тут посиділи з людьми і з удивлением обнаружили, що саме гнусне, саме рьяне, саме отявлене мерзавці – це виходці із Росії. Звідки саме це створіння мовить, незрозуміло, але він перебуває, цитую, у безпеці. Сунемо на схід. Херсонщина. Про представників окупаційної влади області, їх бекграунд, ще у травні розповідали мої колеги. Раджу випуск про це глянути, якщо не бачили, за ось цим посиланням, або передивитися, аби освіжити пам'ять. Тому по ним пройдемося доволі швиденько. Почнімо з постокупаційної долі заступника головного колаборанта Херсонщини Кирила Стримоусова. Далі – Володимир Сальдо, головний гауляйтер Херсонщини. 11 жовтня у його телеграм-каналі з'явилася наступна публікація. «Укранацисти в Херсон не прийдуть, а ми останемося і будемо працювати». 15 числа він уже був у робочій поїздці за межами області. 26-го засвітився в окупованому Криму і видав традиційну брехню. «Херсон – це Рубікон на сьогоднішній день. Він залишиться жити, розвиватися в составі Російської Федерації». 11 листопада Збройні Сили України заперечили цю тезу. Херсон вільний. Відтоді він з окупаційною зграєю засів в окупованому Генічеську. А ще він катав на Росії до заступника голови уряду РФ Марата Хуснуліна. Поговорили про фінансування Росією окупованої Херсонщини наступного року. Ага, вони ще вірять, що у 2023 році окупація області росіянами триватиме. Ну, чи роблять вигляд, що вірять. Також Сальдо зустрівся з міністром промисловості РФ Мантуровим. Хочуть розвивати промисловість та сільське господарство регіону. Саме собою. За рахунок репарацій після програшу РФ та добрив, на які перетворюються окупанти, усе це буде. Потім херсонський Кенні Маккормік ледь пережив черговий замах на своє життя. Нічого, двічі єноти не помиляються. Далі масштаб політичної діяльності Сальдо поскромнішав. Тепер він косплеїть Кирила Тимошенка, але на таких мінімалках, що аж соромно. Ось, наприклад, перевірка колаборантом якоїсь лікарні. Настроєння у вас, скажіть мені. Настроєння робоче. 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 Спокійно. Спокійно, да? Все мало. Я здесь так все організовано. 12 секунд протримався. Молодець. Поки в Україні відкривають відновлені мости, на її окупованих територіях Сальдо відкриває графіті. Графіті, пано, говорить о том, що воно останеться навсегда. А ще Сальдо спалив, що Путін списує контрольну у Зеленського. Новий курорт на узбережжі Чорного моря, потрібно уточнити, що це абсолютно нове українське місто з нуля. Карликова пародія на Гітлера тепер теж хоче побудувати курорт біля моря. На Херсонщині. Президент смотрит в будущее. И будущее именно в мирное, созидательное будущее. Поэтому именно им предложено построить вот новый такой микрорайон. Ну не микрорайон, даже небольшой город в Генічеському районі на Арбатській стрілці. У новому місті росіяни й хочуть розташувати органи окупаційної влади. Правда, є сумніви, що місто встигнуть збудувати до деокупації. Ну і наостанок. Під кінець грудня зрадник Сальдо отримав з рук бункерного діда орден за заслуги перед Отечеством третьої степені. Наостанок поговоримо про окупаційного керівника Нової Каховки. Вона ще не деокупована, але з неї поступово вже вивозять населення та окупаційну владу. Володимир Леонтьєв – людина, шлях колабораціонізму якої особисто для мене є загадкою. Самі посудіть. У 2014 році виїхав з Донецька з дружиною. Оселилися у Києві, у далеко не найдешевшому місці. Квартира на 58 квадратів у їх будинку коштує мінімум 125 тисяч доларів. Ну а за словами його теща, він активно допомагав нашій армії. Я знаю точно, що з 14-го року він допомагав українській армії. Він завжди допомагав. І я бачила ті спіці, коли він їздив в піски, допомагав.
Дружина у 14-му виставляла фото квітучої України і лайкала про українські дописи на сторінці батька вже після вторгнення. Також в окупаційного очільника нової Каховки є син – Володимир Молодший. Судячи з оголошень в мережі, перебуває у Києві, а український прапор на аватарці, дописи на сторінці натякають на його позицію у цій війні. У 2014-му з Донецька виїжджав і рідний брат колаборанта – Михайло Леонтів. У соцмережах топив проти окупантів. Ми навіть знайшли відео того, як він радіє українській армії, виїжджаючи з окупованого міста. Давай, посигналь. Ребята! Свою позицію він, судячи з соцмереж, не змінив. І от людина ніби при баблі. Його рідні мають проукраїнську позицію, але після вторгнення він пішов працювати до окупантів. І зараз, хоч і рідко, все ще світиться у новій Каховці. Ситуація, по большому счету, дуже складна, починає з кінця іюня. І, судячи з тональності, він вже морально готовий до евакуації в Білгород. Нам вдалося додзвонитися до сина Леонтьєва. Хотіли дізнатися про те, де перебуває колаборант та про можливі причини його зради. Леонтьєв-молодший приємно здивував нас. Не хочу його знати, нічого о ньому знати не хочу. Угу. Кто, что он? Он подонок и негодяй. Все. Mm-hmm. Это вот, мне кажется, по-другому, ну, мне нечего сказать. Правда, mm-hmm. ничего. Зрозуміло. Я правильно розумію, що він ваш батько? Да. Mm-hmm. К сожалению, да. Ось так, зрадивши країну, можна втратити і найдорожче. Всего вам доброго. Слава Україні. Героям слава. Для когось вторгнення 24 лютого стало свого роду соціальним ліфтом. Когось зобов'язало відпрацьовувати попередні гешефти від росіян. Але події осені показали, яким би ти не був ЦБ при окупантах, сувора реальність усе одно наздоганяє і опускає не тільки на землю, а й у деяких випадках під неї. Незабаром новий 2023 рік. Сподіваюсь, у ньому державна зрада отримує заслужене покарання. А ми продовжуємо стежити за пересуванням гауляйтерів. Ставте вподобайку, якщо випуск вам сподобався. Нехай YouTube підкине його новим глядачам.